Позачергові парламентські або навіть президентські вибори. Українські політологи припускають такий розвиток подій цієї весни чи пізніше восени. Та місцеві соціологи вже знають, кого чернівчани хоч зараз готові підтримати на посаді президента, кого більше не бажають бачити в міській раді і яка партія впевнено лідирує в рейтингу електоральних уподобань. Соціологічні висновки слухали наші журналісти. Опитування проводили шляхом особистого інтерв'ю у трьох районах Чернівців з 1 по 6 лютого. Своїми політичними вподобаннями поділилися тисячі чернівчан віком від 18 років. Тож, згідно з результатами дослідження, якби вибори до Чернівецької міської ради відбулися найближчої неділі, найбільше голосів отримала б партія. Рідне місто 15,1 серед усіх опитаних, 18,6 серед тих, хто прийматиме участь в виборах і визначився. На місцевих виборах партія показала результат 17,9%. Тобто спостерігається невеличкий зріст рейтингу на 0,7% догори. У міську раду потрапляють «Батьківщина», «Блок Петра Порошенка», «ВО «Свобода», «Об'єднання «Самопоміч» та партія «Укроп». А от «Народний контроль», який у сесійній залі нині представлений 5 депутатами, за даними дослідження Маковецького, суттєво втратив підтримку чернівчан. Якби вибори відбулись на початку лютого, то партія «Народний контроль» по рейтингам не проходить міську раду. Кого підтримати на виборах до міськради, ще не знають майже 21% опитаних і 17% поки не визначилися з вибором мера Чернівців. Ті ж з опитаних, хто готовий пройти і проголосувати найближчої неділі, Каспрука назвали 37,2%. Далі йде Міхелішин Віталій від рідного міста. Серед всіх опитаних 26,1%. Серед тих, хто прийматиме участь у виборах, 31,4%. І результат виборів 15 року 26,7, тобто приблизно на 5% рейтинг піднявся. У другому турі за Каспрука готові проголосувати 58,5% чернівчан, що на 6% менше, ніж у 2015 році. А за Михайлівщина 41,5% опитаних, тобто на 6% більше, ніж торік. І 22% містян поки не готові назвати кандидата, якого підтримували би у другому турі виборів мера. А от на посаді секретаря міської ради серед всіх опитаних 20,4% хотіли би бачити представника рідного міста, секретаря міської ради. Серед тих, хто визначився, це майже третина опитаних – 30,7%. На виборах до Верховної Ради опитані чернівчани найбільше підтримують ВО «Батьківщина», «Блок Петра Порошенка», «Об'єднання «Самопоміч», ВО «Свобода», «Укроп», Радикальну партію Олега Ляшка і «Опозиційний блок». Водночас громадянська позиція, «Народний контроль», «Наш край» і «Партія простих людей» не долають 5% бар'єр. І лідером антирейтингів залишається партія «Народний фронт», яка в 14-му році в місті Чернівці набрала 28,6%. Станом на початок лютого має рейтинг 2,7% серед всіх опитаних, 4,1% серед тих, хто визначився. Тобто, приблизно в 6 чи в 7 раз рейтинг зменшився. Не на 7%, а в 7 разів. Що ж до виборів президента, тут все прогнозовано. Петра Порошенка і далі хочуть бачити главою держави 16,2% опитаних чернівчан. Однак Юлія Тимошенко наступає йому на 5. На другому місці Юлія Тимошенко 15,3%. На третьому місці Андрій Садовий 12,7%. Похибка репрезентативності дослідження становить найбільше 3%. Детальніше про електоральні вподобання чернівчан дивіться в нашому ефірі згодом. Павло Монахов, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.